Щоправда, до New York Fashion Week Даші не завадило б набратися досвіду в Україні. Це дуже ризиковано взяти дівчинку, не маючи абсолютно ніякого опыта. Чому? Тому що вона не знає, як себе вести. Вона виходить, багато людей, куча камер, куча вспышок, вона теряється, вона не розуміє, як їй йти. Мальчик перший раз працював на показі, ну, це була моя ошибка. Він должен був мені перший відкривати показ, і він не дійшов до нужної точки. Молоденьких, звісно, видно, коли вони приходять, вони не знають, куди їм піти, що їм робити. Ті моделі, які працюють професіонально, у которых уже сложилась карьера, они очень организованы, они не позволяют себе, как правило, каких-то странных, недисциплинарных там, моментов. Новые лица предлагают агентство. Я, может, консерватор, но я сторонник того, чтобы работать с проверенными людьми. Хоча Маша Мельник із першим дефіле впорилася на відмінно. Я помню, мне Лена сказала на моем первом кастинге, по-моему, мой первый кастинг для UFV, ты мне сказала, вы сможете пройти до конца? Но я всегда рискую, вот даже в случае с Машенькой, она действительно ходила впервые на моем показе, и я счастлива, потому что все ее заметили, все ее запомнили. И боялась, волновалась. А теперь шурует, открывает, закрывает. Сподіваємося, цього сезону усі наші героїні успішно відкриватимуть і закриватимуть покази топових українських дизайнерів. Я сподіваюся, що ти не влетиш. А Дашу Новосядлу перші труднощі спіткали у школі. Тому, аби одну з героїнь «Моя Профешн» відпустили на кастинги, за справу взялася «Дівушка Блонда». Ведуча вирушила до Коростишева на зустріч із директором школи. Ой, ті возі маленькі такі. Я не маленький. Ой. А дівчинка блонда в Коростишеві. Зараз ми поспішаємо до директора загальноосвітньої школи, де навчається наша Даша. Є такі моменти, коли, наприклад, директора школ, де, звісно, вчаться дуже багато дітей, вони не сприймають їх роботу як роботу. За півтори години нас не відпустили на покази. Я дуже сподіваюся, що команді М1 вдасться вмовити нашу директрису. Директор школи Світлана Петрівна. А, ось вона. Ну, добре. Останній раз біля кабінету директора я була десь так років 15 тому назад у 9 класі після неймовірно шумної вечірки. Але нічого. Світлана Петрівна, дівчинка блонда, я до вас. Прошу. Тільки у «Моя Профешн». Чи вдасться ведучий забрати Дашу Новосядло до Києва на кастинги? Та чи не втратить юна модель роботу своєї мрії через сувору шкільну дисципліну? Дівчинка блонда, телеканал М1. Дуже приємно. Потрібно. Звичайно, ви вже здогадалися, чому саме телеканал М1 приїхав до вас і «Моя Профешн». Вас навчається дівчинка неймовірної вроди Дар'я. Вона в 10 класі, і я приїхала її відпросити перед тим, як брати участь у показах. Але ви розумієте, що навчання – це є пріоритетним завданням дитини? Абсолютно вірно. Дар'я у нас найкраща учениця, вона є претенденткою на золоту медаль, тому вона має бути на всіх заняттях. Її попереду чекають неймовірні покази у Лондоні, Парижі, Нью-Йорку, Сингапурі чи десь там ще й далі. Мені б хотілося, щоб Дар'я не тільки займалась модельним бізнесом, вона має себе реалізувати десь, можливо, в іншій сфері діяльності. Буває також, що з директорами школи, з вчителями, ми об'ясняємо, що така ситуація, у чоловіка робота, це не просто там якийсь дитячий, ну, як хобі. Дар'я є активна і в турнірах фізики і раціоналізаторів. Наша команда зайняла перше місце в регіоні. Пробачте, фізики? Фізики і раціоналізатори. Можливо, їй потрібні навчальні предмети все-таки? Буває, що ми чуть ли не там пишемо письма о том, що велика просьба там пересдати екзамени.